рівня, тому що цей час Азаров раз, і рубильник вимкнув. І все, і йде не проплата. Чому? Тому що це вигідно уряду. Тому що це дозволяє платити гроші тільки тим, хто близько до влади. Тому ми й кажемо, що уряд повинен піти в відставку. Тому ми кажемо, що всі вже в Верховній Раді давно це збахнули. Мені сьогодні деякі там в Верховній Раді казали, ви розумієте, ми б його вже давно би послали, але ж Майдан стоїть. Ми ж не можемо просто так, тому що це втрата лиця. Я їм кажу, якщо ви його не пошлете, ви втратите країну. Тому я повторюю ще раз. Ми вимагаємо відставки уряду. Уряд відставку! Уряд відставку! Уряд відставку! І останнє. Уже давно всі говорять, та система вседержителя, отого, який повернув Конституцію 96-го року, і без закону про імпічмент він став царем. Але він забув, що ми є нащадки козацького роду. І козаки ніколи не торпіли над собою царя самодержателя. І не важно, яка його фамілія. Віктор ІІ чи Володимир Маленький. Здається, все вдалося відновити і пишити, як звук, як картин. І ми, козаки великої держави під назвою Україна. Слава Україні! Юрій Гусак, народний депутат України попереднього скликання і ще один політик, економіст, яким ми пишаємося. Де зараз ви? Хатимого народу? Де сила ваша? Велич ваша де? На ясні зорі і на тихі води, чи ваша чорна злоба не впаде? Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонце вічності древніє і молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є! Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть і перерожні приблуди, і орди завойовників заброд.